16 жовтня Янукович здійснив робочий візит до Естонської Республіки. В ході візиту глава української держави провів зустрічі з президентом Естонської Республіки Томасом Хендрік Ільвесом, прем'єр-міністром Андрусом Ансіпом та головою Рідікову Енне Ерно. Під час візиту було підписано протокол про наміри між Міністерством інфраструктури України та Міністерством економічних справ і комунікацій Естонської Республіки про співробітництво у сфері розвитку транспортного коридору між Балтійським морем і Чорним морем. Робочий візит президента України до Естонської Республіки дозволив закріпити особисті стосунки на найвищому політичному рівні, засвідчив незмінну налаштованість вищого політичного керівництва Естонії розвивати партнерські та дружні відносини з Україною та підтримувати цілі європейської інтеграції нашої держави. 20-22 жовтня відбувається офіційний візит президента Чеської Республіки Мілоша Земана в Україну. 21 жовтня було проведено переговори голови Чеської держави з президентом України Віктором Януковичем у форматі тет-а-тет та у складі офіційних делегацій. Зустрічі з прем'єр-міністром України Миколою Азаровим та головою Верховної Ради України Володимиром Рибаком. Президенти двох держав підписали спільну заяву, в якій підтвердили наміри України і Чехії щодо зміцнення і розвитку традиційно дружніх двосторонніх відносин та взаємну зацікавленість обох країн у поглибленні і прискоренні процесу наближення України до Європейського Союзу. Під час візиту також були підписані міжурядові угоди про військові поховання та про уникнення подвійного оподаткування, імплементаційний протокол до угоди між Україною та ЄС про реадмісію осіб і міжвідомча угода про взаємний контроль якості продукції оборонного призначення під час здійснення військово-технічного співробітництва. Глави української та чеської держав взяли участь у заключній частині бізнес-форуму, покликаного сприяти встановленню контактів між діловими колами двох держав, досягненню домовленостей щодо реалізації конкретних інвестиційних та торговельних проєктів. 22 жовтня, тобто сьогодні, в рамках офіційного візиту президента Чеської держави запланована його регіональна поїздка до Донецької області, зустріч із керівництвом області та міста Донець, участь у проведенні регіонального бізнес-форуму. 14-15 жовтня відбувся робочий візит прем'єр-міністра України Миколи Азарова до Російської Федерації, місто Калуга, в рамках якого було проведено 10-те засідання Комітету з питань економічного співробітництва українсько-російської міждержавної комісії. Під час зустрічі з головою уряду Росії Дмитрієм Медведєвим у вузькому форматі та на пленарному засіданні комітету головну увагу стоїть було приділено подальшому розвитку українсько-російських відносин в торговельній економічній сфері у контексті майбутнього підписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом та переходу України на стандарти та технічні регламенти Європейського Союзу. Главами урядів України та Росії було відзначено суттєвий потенціал розвитку співпраці у таких пріоритетних сферах, як атомна енергетика, будівництво заводу з виробництва ядерного палива в Україні, добудова 3-го та 4-го енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, авіаційна та космічна промисловість. Зокрема, мова йшла про відновлення серійного виробництва літаків Ан-124, реалізація програми «Дніпро», наземний старт, а також науково-технічне співробітництво. Обговорено також питання взаємодії в агропромисловому комплексі. Зокрема, ухвалено рішення щодо розробки проєктів, документів стосовно створення Причорноморського зернового комітету. Крім того, досягнуто домовленостей щодо проведення ближчим часом інспектування українських підприємств кондитерської промисловості з метою відновлення постачання цієї продукції на російський ринок, а також стосовно продовження інспектування підприємств України з виробництва продукції тваринного походження. У транспортній галузі вирішено опрацювати можливість поширення практики здійснення митного та прикордонного контролю в кінцевих пунктах слідування
під час руху пасажирських потягів, що курсують між Україною та Російською Федерацією. Домовлено активізувати роботу з реалізації проєкту спорудження транспортного переходу через Керченську протоку. За підсумками засідання комітету підписано низку двосторонніх документів. В рамках турне країнами Центральної Азії діючий голова ОБСЄ, міністр закордонних справ України на минулому тижні відвідав з робочими візитами Киргизьку Республіку, Республіку Таджикистан та Туркменістан. 17-18 жовтня в ході візиту до Туркменістану міністр закордонних справ взяв участь у відкритті міжнародної конференції високого рівня «Енергетична безпека і сталий розвиток перспективи ОБСЄ», яка відбулася під егідою українського головування в ОБСЄ на виконання домовленостей глав держав України та Туркменістану досягнутих під час державного візиту президента України до Ашхабаду в лютому цього року. У своєму вступному слові Леонід Кожара підкреслив центральне місце енергетики у реагуванні на сучасні виклики. Українське головування в ОБСЄ приділяє значну увагу посиленню енергетичної безпеки та стійкого розвитку на просторі ОБСЄ, оскільки це визначальні фактори регіональної стабільності, які також відіграють ключову роль у забезпеченні економічного розвитку та національної безпеки, заявив міністр. Діючий голова ОБСЄ зауважив, що регіональне співробітництво має вирішальне значення для розвитку енергетичної галузі та привітав нещодавні ініціативи Туркменістану, які сприяли схваленню резолюції Генеральної асамблеї ООН щодо надійного та безперебійного транзиту енергії. Третя сесія конференції була зосереджена на обговоренні сталих рішень у сфері енергетики, проблематики енергозбереження та енергоефективності. У цьому контексті діючий голова ОБСЄ заявив, що вибір на користь енергоефективності здатен принести багатократні вигоди, серед яких скорочення шкідливого впливу на довкілля та здоров'я, посилення енергетичної безпеки, створення робочих місць та економічних можливостей. У заході взяли участь представники держав-учасниць ОБСЄ та партнерів по співпраці, представники міжнародних, регіональних і неурядових організацій, експерти та науковці. Під час роботи конференції було порушено питання розвитку надійного енергетичного сектору, стабільного транзиту енергоносіїв, сприяння у прийнятті рішень у галузі енергетики, енергозбереження та енергоефективності. В рамках візиту до Ашхабаду Леонід Кожара зустрівся з президентом цієї країни Гурбангулом Бердімухамедовим, заступником голови Кабінету міністрів, міністром закордонних справ Рашидом Мередовим. Міністр закордонних справ також поновив запрошення від імені президента України, президенту Туркменістану, здійснити офіційний візит в Україні. Під час візиту до Бішкеку 15 жовтня міністр був прийнятий президентом Киргизстану Алмазбеком Атамбаєвим, провів переговори з міністром закордонних справ Ерланом Абдулдаєвим, за результатами яких підписана програма взаємодії між зовнішньополітичними відомствами двох країн на 2014-2015 роки. Леонід Кожара передав киргизькому колезі офіційне запрошення прем'єр-міністра України Миколи Азарова, прем'єр-міністру Киргизької Республіки Жантуро Сантибалдієву відвідати Україну з офіційним візитом. Він також зустрівся з колективом місцевого центру ОБСЄ. І 15-16 жовтня перебуваючи в Душанбе, голова зовнішньополітичного відомства України провів зустрічі з президентом Мовалі Рахмоном, міністром закордонних справ Камрухоном Зарифі, головою Верхньої палати Меджлісі Олі Махмад Саїдом Убайдулоєвим, головою Нижньої палати парламенту Шукурджоном Зухуровим. Основну увагу було приділено співпраці в рамках ОБСЄ, розвитку двосторонніх відносин в контексті виконання домовленостей, досягнутих в ході офіційного та робочого візиту в Україну президента Таджикистану, а також взаємодії в рамках міжнародної структури. Обговорено також низку питань, пов'язаних з проведенням Днів культури Таджикистану в Україні у вересні 2014 року, встановленням Душанбе пам'ятника Тарасу Шевченку. Міністри підписали програму співробітництва між МЗС України та
Республіки Таджикистан на 2014-2015 роки. Також Леонід Кожара ознайомився з діяльністю Офісу ОБСЄ в цій країні, зустрівся із слухачами прикордонного коледжу ОБСЄ для керівного складу. 21 жовтня у Люксембурзі відбулася міністерська зустріч трійка ОБСЄ, Європейський Союз, в якій взяв участь міністр закордонних справ України, діючий голова ОБСЄ Леонід Кожара. Інші члени трійки ОБСЄ були представлені державним міністром з європейських справ Ірландії, це попереднє головування в ОБСЄ Паскалем Донохом, та постійним представником Швейцарії, яка прийматиме головування від України в наступному році, Томасом Гремінгером. Європейський Союз на Заході представляв міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкевичус. Сторони обговорили актуальні питання порядку денного діяльності ОБСЄ, її взаємодії з Європейським Союзом, поточну ситуацію на просторі організації, насамперед в регіонах тривалих конфліктів. Особлива увага була приділена питанням підготовки до міністерського засідання ОБСЄ, яке проходитиме 5-6 грудня у Києві. Зокрема, відбувся обмін думками щодо проєктів рішень, запропонованих українським головуванням для схвалення Радою міністрів ОБСЄ. Того ж дня у Люксембурзі за ініціативою віце-прем'єр-міністра закордонних справ Словацької Республіки Мирослава Лайчика відбулася зустріч міністрів закордонних справ України та держав-членів ЄС у форматі «Україна плюс друзі», група друзів України в ЄС. У зустрічі також взяв участь комісар ЄС з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. В час заходу було обговорено стан підготовки до Вільнюського саміту Східного партнерства, включаючи готовність до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. У цьому зв'язку Леонід Кожара підтвердив незмінну готовність української сторони підписати угоду про асоціацію з ЄС під час цього саміту, та поінформував керівників зовнішньополітичних відомств держав ЄС про прогрес, досягнутий Україною у виконанні критеріїв, визначених у висновках Ради ЄС від 10 грудня минулого року. Він відзначив, що із підписанням угоди про асоціацію реформи в державі тільки починаються і, власне, будуть продовжені, оскільки за своїм змістом ця угода є довгостроковою програмою всеохоплюючих суспільно-політичних, соціально-економічних, секторальних та правових реформ. У свою чергу, Штефан Фюле та міністр закордонних справ держав-членів ЄС відзначили досягнутий Україною останнім часом прогрес у реалізації реформ, що стало свідченням відданості української влади, опозиції і громадянського суспільства курсу на зближення з Європейським Союзом та впровадження глибинних перетворень держави. Керівники зовнішньополітичних відомств держав-членів ЄС висловили сподівання, що Україна продовжить швидкий темп реформ, що створить основу для позитивного рішення Ради ЄС у закордонних справах 18 листопада. В рамках заходу були також обговорені перспективи лібералізації візового режиму між Україною та ЄС. Учасники заходу висловили сподівання на успішні результати Вільнюсського саміту Східного партнерства, головною подією якого мало стати підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Під час перебування в Люксембурзі Леонід Кожара провів також двосторонні зустрічі з високим представником ЄС у закордонних справах та політики безпеки, віце-президентом Європейської комісії Кетрін Ештон, комісаром ЄС з питань розширення та європейської політики сусідства Штефаном Фюле, віце-канцлером, федеральним міністром з європейських та міжнародних справ Республіки Австрія Мікелем Шпінделегером, міністром закордонних справ Франції Лораном Фабіусом. Основною темою переговорів стала підготовка до саміту Східного партнерства у Вільнюсі, включаючи підписання угоди про асоціацію з ЄС, шляхи посилення взаємодії між Україною та ЄС з метою імплементації угоди, а також перспективи подальшої візової лібералізації. Також хотів би повідомити, що 18 жовтня у Люксембурзі під головуванням міністра закордонних справ Литви Лінаса Лінкевичуса відбулося засідання Ради ЄС у закордонних справах у конфігурації
торгівля. В ході засідання обговорювалися торговельні аспекти. Це чий телефон на поверхні? В ході засідання обговорювалися торговельні аспекти угод про асоціацію з окремими країнами-учасницями ініціативи ЄС «Східне партнерство», в тому числі і Україною, в контексті підготовки саміту «Східного партнерства» у Вільнюсі. Було підкреслено важливість виведення відносин зі східними партнерами ЄС на якісно новий етап шляхом укладення угод про асоціацію. Відзначено, що можливими результатами саміту має стати підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС, а також парафування угод про асоціацію з Грузією та Молдовою. За підсумками дискусії в рамках засідання литовська сторона наголосила на підтримці підписання угоди про асоціацію з Україною. Разом з тим учасники звернули увагу на важливість якомога скорішого початку застосування тимчасового застосування положень про поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі з Україною, яка має бути підписана у Вільнюсі, на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Сьогодні в Україні з робочим візитом перебувають міністри закордонних справ Польщі Радослав Сікорський та Швеції Карл Більд. В ці хвилини відбувається їх зустріч з прем'єр-міністром України Миколою Азаровим. О 15-й годині відбудеться зустріч міністрів з президентом України Віктором Януковичем, у якій також візьме участь міністр закордонних справ України Леонід Кожера. Орієнтовно о 15.40 планується спільний підхід трьох міністрів до преси, який відбудеться на ганку будівлі адміністрації президента України. Тих, хто зацікавлений висвітлювати цей підхід, ми просимо прибути на місце проведення підходу до 15 години 30 хвилин. І в контексті заходів, які вживаються з метою підписання угоди про асоціацію, хотів би сказати, що сьогодні розпочинається черговий пленарний тиждень роботи Верховної Ради України. В контексті заходів, які вживаються Україною з метою лібералізації візового режиму з Європейським Союзом, хотів би наголосити, що для отримання позитивного висновку щодо переходу до другої імплементаційної фази плану дій щодо лібералізації візового режиму для України зараз нагально вирішення потребують питання щодо удосконалення законодавства у сфері боротьби з корупцією у відповідності до вимог ЄС та запобігання проявам дискримінації. До порядку денного цього сесійного тижня внесено підготовлений урядом проект Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реалізації рекомендацій Європейської комісії у сфері державної антикорупційної політики, який визнано таким, що відповідає європейським стандартам. Законопроект запланований для розгляду 24 жовтня. Крім того, 6 листопада у Верховній Раді відбудуться парламентські слухання на тему «Безвізовий режим між Україною та Європейським Союзом. Перспективи та нові можливості для громадян України». Участь у зазначених парламентських слуханнях візьме участь міністр закордонних справ України Леонід Кожера, перший заступник міністра юстиції Інна Ємельянова, а також представники центральних та місцевих органів виконавчої влади, наукових установ і громадських організацій. Як ми вже повідомляли у контексті призначення Верховною Радою виборів у п'яти мандатних округах по виборах народних депутатів України 15 грудня, міністр закордонних справ України Леонід Кожера
у листі на адресу директора Бюро демократичних інституцій та прав людини ОБСЄ Яни Лінарчича запросив представників БДІПЛ ОБСЄ взяти участь у спостереженні за перебігом виборів народних депутатів у цих 5 округах, які відбудуться 15 грудня. Міністр наголосив, що в Україні зацікавлені у забезпеченні вільних, демократичних та прозорих виборів у відповідності з міжнародними процедурами та стандартами. Ближчим часом планується, що голова Верховної Ради також запросить представників міжпарламентських асамблей міжнародних організацій надіслати своїх спостерігачів для участі у цих виборах. У зв'язку з терористичним актом 21 жовтня у Волгограді діючий голова ОБСЄ, міністр закордонних справ України Леонід Кожера виступив із заявою, який засудив цей терористичний акт. Я рішуче засуджую цей акт терору, що призвів до загибелі і поранень багатьох невинних людей, заявив міністр. Я висловлю щирі співчуття сім'ям загиблих та бажаю швидкого одужання пораненим. Цей напад знову нагадує нам, що міжнародне співтовариство має виступити єдиним фронтом проти тероризму, зміцнюючи практичні інструменти протидії цьому ганебному злочину, заявив Леонід Кожер. 24 жовтня міністр закордонних справ України Леонід Кожера здійснить робочий візит до Італійської республіки та Ватикану, під час якого планується зустрічі з міністром закордонних справ Італії Еммою Боніно та секретарем з міждержавних відносин Державного секретаріату Ватикану Домініком Ламберті. Програма візиту також передбачає проведення переговорів з італійськими парламентарями та провідними представниками бізнесовиків Італії. Під час візиту будуть обговорені питання подальшого розвитку українсько-італійських відносин у сферах, що становлять взаємний інтерес. Окрему увагу буде приділено питання взаємодії України з Європейським Союзом, зокрема в контексті підтримки Італії євроінтеграційних прагнень України. 25-27 жовтня у місті Краків, Польщі, відбудеться 37-ма європейська регіональна зустріч Тристоронньої комісії Європейського Союзу, в якій візьмуть участь високопосадовці держав-членів Європейського Союзу. 27 жовтня відбудеться спеціальна тематична панель, присвячена Україні, в якій візьме участь міністр закордонних справ України Леонід Кожера. В ході панелі планується обговорити серед іншого прогрес, досягнутий нашою державою на шляху підготовки до Вільнюсського саміту, а також стан підготовки до підписання угоди про асоціацію. Європейська регіональна зустріч Тристоронньої комісії розглядається українською стороною як важливий міжнародний захід в контексті підготовки до Вільнюсського саміту. 27-28 жовтня у місті Ростов-на-Дону під співголуванням міністрів закордонних справ України та Російської Федерації Леоніда Кожери та Сергія Лаврова відбудеться чергове 8-е засідання підкомітету з міжнародного співробітництва Українсько-Російської міждержавної комісії. Під час засідання планується докладно розглянути роботу відповідних підкомісій з питань взаємодії у боротьбі з новими викликами та загрозами, врегулювання регіональних конфліктів, Азово-Керченського врегулювання, прикордонної консульської тематики, співробітництва в рамках міжнародних організацій. Окрім цього, планується обговорити широкий спектр актуальних питань двосторонніх відносин, зокрема в контексті планованого підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Увагу також буде приділено зміцненню регіональної безпеки, в тому числі в контексті головування України в ОБСЄ в нинішньому році. За підсумками засідання, міністри закордонних справ України та Російської Федерації планують підписати протокол засідання підкомітету та план взаємодії між Міністерством закордонних справ України та Міністерством закордонних справ Російської Федерації на 2014 рік.
Програмою візиту передбачено зустріч Леоніда Кожари і Сергія Лаврова зі студентами та викладацьким складом Південного федерального університету. Міністр закордонних справ України також зустрінеться з представниками українських громадських організацій Ростовської області. 24 жовтня відбудеться робочий візит першого заступника міністра закордонних справ України Руслана Демченка до Республіки Білорусь для участі у засіданні Ради міністрів закордонних справ СНД. Порядком денним передбачено розгляд 18 питань у сфері багатостороннього співробітництва, зокрема у соціальній та гуманітарній сфері, проблематику боротьби з новими викликами та загрозами, підвищення ефективності роботи окремих органів галузевого співробітництва. Вісімнадцятого жовтня в Одесі відбулося 21-е засідання консультативної ради місії Європейської комісії з надання допомоги в питаннях кордону Україні та Республіці Молдова, так звана місія ЮБАН, в якому взяла участь українська делегація на чолі із заступником міністра, керівником апарату Андрієм Олефіровим. У заході також взяли участь голова представництва ЄС в Україні посол Ян Томбінський, голова представництва ЄС в Республіці Молдова Пірка Тапіола, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Молдова Сергій Пірожков, делегація Республіки Молдова на чолі з заступником міністра закордонних справ Юліаном Грозою, а також представники програми розвитку ООН, ОБСЄ і Міжнародної організації міграції. У ході засідання місія ЮБАМ представила звіт про свою діяльність в Україні та Республіці Молдова за останні 6 місяців. Глава місії ЮБАМ Удо Буркхольдер поінформував членів консультативної ради щодо результатів 11-ї спільної операції з охорони кордону Овідіус та спільної митної операції Понтус Еоксімус, а також про поточний стан процесу демаркації українсько-молдовського державного кордону. Учасники засідання також схвалили план роботи місії ЮБАМ на наступну 10-ту фазу, що розпочнеться у грудні цього року. 18 жовтня спеціальний представник діючого голови ОБСЄ з питань конфліктів Андрій Дещиця взяв участь у черговому 38-му засіданні механізму з попередження та реагування на інциденти в селі Ргнеті, Грузія, яке проводилося під співголуванням спецпредставника діючого голови ОБСЄ з питань конфліктів та керівника моніторингової місії ЄС, а також за участі представників від Грузії, Південної Осетії та Росії. Обговорено безпеку ситуацію в регіоні. Головну увагу учасники приділили питанню облаштування з боку Південної Осетії вздовж адміністративної прикордонної лінії так званого кордону. В рамках візиту спеціальний представник Андрій Дещиця здійснив також поїздку до міст Цхінвалі та села Дідсі. З 1 до 23 жовтня в Україні триває перший моніторинговий візит експертів контртерористичного комітету Ради безпеки ООН на чолі з його виконавчим директором Жан-Полем Лабордом. До складу делегації увійшли також представники управління ООН з питань наркотиків і злочинності Інтерполу, ОБСЄ та антитерористичного центру СНД. Метою згаданого візиту є оцінка стану імплементації Україною резолюції Ради безпеки ООН про боротьбу з міжнародним тероризмом та про запобігання підбурювання до терористичної діяльності. В ході візиту заплановано проведення низки тематичних дискусій СБУ, МВС, МЗС, Мін'юсті та Держфінмоніторингу за участі представників інших державних органів влади України, що залучаються до виконання комплексних заходів з протидії терористичній загрозі. Відповідно до програми візиту відбулися також окремі зустрічі керівництва МЗС та інших органів виконавчої влади з виконавчим директором цієї організації Жан-Полем Лабордом.
17 жовтня в МЗС відбулося 14-те засідання Національної комісії України у справах ЮНЕСКО. Головну увагу учасниками засідання було приділено стану виконання рішень 13-го засідання Національної комісії України у справах ЮНЕСКО, яке відбулося у квітні, у контексті відповідних доручень президента України та Кабінету міністрів, а також визначення головних завдань діяльності Нацкомісії на короткострокову перспективу у світлі оновлених пріоритетів програмної діяльності ЮНЕСКО. Було відзначено позитивні результати участі делегації України у роботі 37-ї сесії Комітету Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО у червні цього року в Камбоджі, в ході якої до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО було включено 2 нові українські об'єкти – стародавнє місто Херсонес-Таврійський та його хора, а також дерев'яні церкви Карпатського регіону України та Польщі. У цьому контексті було обговорено стан виконання Україною рішень 37-ї сесії Комітету Всесвітньої спадщини та зобов'язань України як сторони учасниці Конвенції ЮНЕСКО щодо охорони всесвітньої культурної і природної спадщини від 1972 року. Конструктивний характер мала дискусія довкола питання збереження українських пам'яток всесвітньої спадщини, яке знаходиться на особливому контролі глави держави. Учасники засідання обговорили також хід підготовки до участі в роботі 37-ї Генеральної конференції делегації України. Члени Національної комісії особливо позитивно відзначили ефективність запровадженого на 13-му засіданні за ініціативою голови Національної комісії України у справах ЮНЕСКО, першого заступника міністра закордонних справ Руслана Демченка, принципу секторальної діяльності Нацкомісії. 23 жовтня у приміщенні Дипломатичної академії при МЗС України проходитиме 5-те засідання українсько-американської робочої групи з питань політичного діалогу та верховенства права під спільним головуванням радника президента України Андрія Портнова та заступника помічника державного секретаря США з питань демократії, прав людини та праці Томаса Мелії. У ході засідання сторони обговорять питання зміцнення демократії, забезпечення прав людини та розвитку громадянського суспільства. І кілька роз'яснень щодо змін у Шенгенському кодексі, які набули чинності протягом останніх днів. У зв'язку з набранням чинності 19 липня цього року змін до Шенгенського кодексу про кордони, який серед іншого доповнює статтю 5 кодексу новою вимогою, що при в'їзді до країн ЄС громадян третіх держав проїзний документ повинен бути виданий не раніше, ніж протягом 10 років, звертаємо увагу на те, що з метою уникнення ускладнень для громадян України, які користуються паспортами громадянина України для виїзду за кордон із продовженим терміном дії та планують свої поїздки до країн Європейського Союзу, ми рекомендуємо подавати за місцем постійного проживання відповідні клопотання про оформлення нових закордонних паспортів. Також 18 жовтня у ЄС набрали чинності нові правила для короткострокових подорожей до країн Шенгенської зони для громадян з держав споза меж Європейського Союзу. Відтепер громадяни з країни, що не є членом Європейського Союзу, можуть перебувати у межах шенгенського простору протягом 90 днів у будь-який 180-денний період. Поняття «будь-який» в цьому випадку означає, що йдеться про плаваючий 180-денний період. Іншими словами, від кожного дня перебування, дня в'їзду на територію шенгенського простору чи просто дня контролю, треба буде відрахувати 180 днів назад. Подорожанин не порушуватиме правил, якщо в межах цього 180-денного періоду він перебував у шенгенському просторі не більше, ніж 90 днів.
У такий спосіб застосовуватиметься новий принцип підрахунку періоду короткострокового перебування в Україні Шенгенської зони. З цим порядком детально можна ознайомитися на сайті Європейської комісії, де міститься відповідний калькулятор для таких підрахунків. Нові правила не стосуються країн ЄС, які не є членами Шенгенського простору, зокрема такими країнами Болгарія, Хорватія, Ірландія, Румунія, Кіпр та Великобританія. Водночас, попри те, що Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Швейцарія не є країнами-членами ЄС, але входять до Шенгенської зони, то громадяни, які мають намір відвідати ці країни, повинні пам'ятати, що до них застосовуватиметься також ця нова концепція короткострокових подорожей. І останнє, у зв'язку з ситуацією із затриманими громадянами України на судні Siemen Guard Ohio, які були затримані правоохоронними органами Індії. Сьогодні, 22 жовтня, відбулася зустріч у центральній в'язниці Паліямкотай міста Тірунелвелі, консула посольства України в Індії із затриманими громадянами України. Нагадаю, це троє громадян України, капітан, старший інженер та охоронець. Під час зустрічі було встановлено, що стан здоров'я наших громадян задовільний, в тому числі і старшого інженера, який, як ми вже інформували, намагався покінчити життя самогубством, принаймні здійснив таку спробу. Нашим консулом було з'ясовано, що таку спробу він здійснив у результаті нервового стресу. Зараз він, стан його здоров'я задовільний, і він перебуває в нормальному психологічному стані і перебуває під постійним контролем працівників пенітенціарної служби та медиків. Під час зустрічі капітан судна також заявив про те, що судно не порушувало 12-мильну зону територіальних вод Індії. Зараз наше посольство в Індії направило до Міністерства закордонних справ цієї країни офіційну ноту з проханням дати офіційні роз'яснення юридичних підстав для затримання судна та екіпажу, серед якого є громадяни України, а також висловило вимогу до індійської сторони щодо забезпечення належних умов утримання для українських громадян. Сьогодні очікується подача адвокатами членів екіпажу клопотання про заміну запобіжного заходу заарештованим громадянам. Йдеться про звільнення під заставу. Очікується, що протягом найближчих днів, можливо, вже завтра, відбудеться судове засідання по цій справі. І ми розраховуємо, що це клопотання про зміну запобіжного заходу буде судом задоволено. Будь ласка, питання. Торкалися теми лібералізації візового режиму, але там, очевидно, знайома ситуація, коли минулого тижня під час поїздки до Брюсселя 20 українських журналістів отримали дводенні візи до Шенгену. Скажіть, як міністерство оцінює саме таку видачу короткострокових віз одноразових, і чи не є це порушенням нової угоди між Україною і ЄС про спрощення видачі віз, зокрема для журналістів, які мають отримати там річні чи п'ятирічні візи?
Так, з нашої точки зору, це є порушенням угоди, яка зміни до якої власне набули чинності кілька місяців тому. Ми, як тільки дізналися про цю ситуацію, ініціативно зробили запити до цих журналістів, які отримали такі візи, і хочу вам сказати, що ближчими днями нами буде направлено відповідну ноту до посольства Бельгії в Україні, а також будуть вжити відповідні заходи в самій Бельгії по лінії нашого посольства і представництва України при Європейському Союзі. Ми маємо намір жорстко реагувати на такі випадки, оскільки вважаємо, що ця угода підписувалася саме для того, щоб відповідним категоріям українських громадян було спрощено порядок отримання віз. І хочу закликати, в тому числі і вас, якщо такі випадки будуть повторюватися, я вас прошу одразу ж інформувати нас, і ми будемо досить жорстко на такі випадки реагувати. Якщо є статистика, то після вступу в силу цих змін про угоди, наскільки збільшилася видача довгострокових, там, річних, п'ятирічних віз, і, зокрема, посольство Бельгії, як я так розумію? Ну, я вам зараз не готовий конкретно по посольству Бельгії надати статистику, але я думаю, що ми це зробимо обов'язково пізніше. Але загальна статистика, звичайно, ситуація покращується, кількість багаторазових віз збільшується, і найголовніше, що зменшується кількість відмов у видачі віз з боку консульських установ держав Європейського Союзу. Наші рекомендації щодо відвідання Єгипту, які ми оприлюднювали ще у серпні, залишаються чинними і досі. Тобто ми закликаємо наших громадян без нагальної потреби не відвідувати цю країну. Разом з тим, перебування в курортних містах наразі є безпечним. Але рекомендації поки що залишаються чинними. Дуже коротко, ОНН, хотілося б почути ваш коментар з приводу того, що вчора український студент Павло Лапшин, він зізнався в самовбивстві мусульманина, оскільки він і сказав, що він здійснив це вбивство на фоні расової ненависті. Що ви сказали? Справді, вчора в кримінальному суді Лондона відбулося чергове судове слухання у справі громадянина України Павла Лапшина, який звинувачується у скоєнні злочинів кримінального та терористичного характеру. На судовому засіданні був присутній консульський працівник посольства України у Великобританії, який, власне, тримає цю справу на контролі і готове надавати нашому громадянину консульську правову допомогу. Обвинуваченому пред'явлені звинувачення по чотирьох статтях, по трьох з яких, а саме вбивство 29 квітня Мохаммеда Саліма, підготовка терористичних актів вибуху в мечеті біля міста в місті Тіптон та виготовлення вибухових пристроїв, які становлять небезпеку для громадян, він визнав себе винним. Разом з тим, він не визнав себе винним по справі вибуху біля мечеті в місті Волсоу, оскільки вважає, що його дії не спричинили шкоди ні громадянам, ні навколишньому середовищу, однак не заперечує своєї участі у зазначеному епізоді. Звинувачувальна сторона оприлюднила результати розслідування правоохоронних органів Великої Британії, в яких вони, власне, підтверджують причетність громадянина до зазначених вище
злочинів. У зв'язку з тим, що Павло Лапшин визнав себе винним у скоєних злочинах, суддею призначено наступне засідання по справі на 25 жовтня, в ході якого він буде заслуханий та передбачається, що буде винесено вирок. Дякую. Тоді ще одне питання. А знову ж таки, з приводу нашого співвітчизника Олексія Лісоненко, який призив російського консула у Панамі, він заявив, що він здійснив цей вчинок під дією якихось там зовнішніх зрозумілих фактів взагалі. Чи є він судний і наскільки він зараз працює з відповідним органом у Панамі, щоб роз'яснитися? Хотів би сказати, що 14 жовтня почесний консул України в Панамі відвідав затриманого громадянина України пана Лисовенка. За інформацією нашого посольства у Мексиці, українському громадянину висунуті обвинувачення в замаху на вбивство, але разом з тим прийнято рішення про необхідність більш детального аналізу його психічного стану для того, щоб з'ясувати, чи він осудний, чи не осудний. І, власне, з цією метою він був переведений до місцевої психіатричної лікарні, де були проведені відповідні тести. Після цього він був переведений назад до поліцейського відділку, де він перебуває наразі під вартою і очікує результати психіатричної експертизи, які очікуються ближчим часом. Цікавиться доля наших українців. І от такого фотографа, як Руслан Якушев, якого затримали на всенародному суді Оксана Айс. Тобто, які спроби, що робить українська сторона для того, аби нашого фотографа все ж таки звернилися, тому ми ж розуміємо, що він є піратом, а виконував, просто знімав процес. Так, наша позиція, власне, збігається з тим, що ви сказали, що він не винен, тому що йому інкримінується. Він був всього-навсього членом екіпажу і не може нести відповідальності за ті дії, які інкримінуються представникам Greenpeace. Разом з тим, оскільки справа переведена в юридичну площину, ми мусимо пройти цей шлях. Наше генеральне консульство в контакті з захистом, з адвокатами, працює над забезпеченням консульсько-правової допомоги нашому громадянину. На даний час, за повідомленням Генерального консульства України в Санкт-Петербурзі, визначено дату розгляду апеляції по справі нашого громадянина. Це відбудеться 23 жовтня. Мурманський обласний суд розгляне апеляцію захисту Руслана Якушева. Крім того, справу питання подальшої долі Руслана Якушева, як і, власне, подальшої долі Олександра Федоровича, планується обговорити під час зустрічі міністрів закордонних справ України і Росії у Ростові-на-Дону, про яку я вже сьогодні згадував. Ви хотіли? Пане Личинецька, 24 канал. Скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати те, що три країни, члени ЄС, Нідерланди, Швеція, Британія, відмовляються категорично підписати угоду про асоціацію, доки не буде вирішено питання з Юлією Тимошенко? Ви знаєте, це питання щодо того, що вони відмовляються, це оціночне питання. Наші контакти, і в тому числі контакти міністра закордонних справ України, який протягом цього року провів неодноразові зустрічі практично з усіма міністрами закордонних справ країн, членів
Європейського Союзу, свідчать про те, що практично всі держави позитивно оцінюють ті зусилля, які здійснюються Україною по виконанню тих домовленостей, які були досягнуті наших до підписання угоди про асоціацію. Звичайно, що і це було констатовано вчора на зустрічі міністра з міністрами закордонних справ у форматі «Україна, друзі, ЄС». Там було констатовано, що і, власне, Україна була закликана міністрами закордонних справ ЄС вжити додаткових заходів з метою виконання всіх критеріїв, необхідних для підписання цієї угоди. І я переконаний, що будуть вжити всі необхідні заходи для того, щоб ця угода таки була підписана. А розшифруйте, будь ласка, фразу «додаткові заходи». Ну, як ви знаєте, є три, власне, великих питання, про які йдеться у рішеннях Ради ЄС від грудня минулого року. Це реформа виборчого законодавства, це, якщо не помиляюсь, боротьба з корупцією і питання вибіркового правосуддя, про які часто йдеться. Ви знаєте, що Україною, і про це неодноразово заявляв президент України, вживаються всі кроки для того, щоб всі ці три питання були вирішені, і для цього проводяться, якщо ви звернете увагу, протягом останніх тижнів неодноразові зустрічі, як на рівні міністра, так на рівні президентів, для того, щоб всі ці питання були вирішені. Але ж Європа вимагає додаткових заходів. Яких саме додаткових заходів? Ну, не секрет, що йдеться про питання Юлії Тимошенко, про вирішення питання Юлії Тимошенко. Ви це прекрасно знаєте і, можливо, ви хотіли від мене це особисто почути, бо я вам це скажу. Це питання, знову ж таки, наголошую, обговорювалося і протягом минулого тижня, і переконаний, що сьогодні воно буде обговорюватися під час зустрічі президента з міністрами закордонних справ Швеції і Польщі. Я хотів би сказати, що в Україні всі налаштовані на те, щоб це питання було вирішено. І, як сказав президент, зараз в Верховній Раді готується відповідний законопроект для того, щоб ми могли просунутися далі і вирішити це питання. Ще немає питань? Дякую.